Так, ще один цікавий факт. Значить, сектор Руської 19. Наскільки я зрозумів, в повоєнні роки тут були якісь будиночки, розвалини того, що там існувало здавна. Згадайте ту історію про мило, що так коротко розкажіть. Ну, мені знайомий один розказував, який був комунальником в свій час в Тернополі, що йому було потреба знайти мило, тому що повоєнний Тернопіль страждав тим, що не мав ніякого мила. От, а тоді ж множилася всяка така непотріб на тілі, які люди боролися за допомогою мила. Його не було. Але мило чомусь знаходилося в окремих людей, знаходилося, і вони до них звернулися. Ну, кажуть, це було в руках євреїв, то мило. Як вони його добували, ну, то друге питання. Де вони його знаходили? Може, такі запаси старі були, чи ще щось. От. Ну, і мій знайомий поскільки він мав можливість робити ремонти там, щось комусь виписати, якусь дошку там, якийсь шифр, то він звернувся до знайомих євреїв, щоб вони знайшли йому якось з милом допомогли. Ну, у відповідь він, звичайно, щось там теж їм поміг. Чи деревиною, чи шифером, щось залатати, допустим. Я вже так детально не пам'ятаю. Ну, а ті, відповідно, сказали, що от звернись там до якогось того чи іншого знайомого, але саме на тій вулиці, він тобі допоможе з тим милом. Ну, то він там і звернувся. Там прийшов, постукав, попросився, передав привіт від того чи іншого чоловіка. Це його зустрів і сказав почекати, зараз він його заведе. І то він повів його в підвали. А підвали в кількох рівнях були. Потім ті підвали мали якісь кудись відгалуження. Він зайшов, каже, таке відчуття, що він заходив десь аж під вулицю Руську. Ну, він страшно переживав, щоб він сам не став милом через свою цікавість. Ну, але та людина добре з ним повелася, віддала йому там згорток того мила, от, і назад вивела його. Так що, не знаю, чи зараз там ще існують ті підземні комунікації, чи ні, але такий випадок в розмові зазвучав в свій але, час. Принаймні, зв'язок між тим старим будинком, який зараз не існує, з тими ходами він, ну, був, тобто це... Ну, там, певно, вже немає ніякого зв'язку, бо все ж знищено. Мають на увазі, що там глибока ця була, глибокий фундамент підвали тієї старинки. Так, може якісь фрагменти десь щось залишені, а то, напевно, питання майбутнього.